Коротко про стан справ в місті. У нас продовжуються повітряні тривоги. Ворог до сих пір атакує нашу країну. Тому прошу не нехтувати по повітряним тривогам, всіх перебувати в укриття. Слава, звичайно, Збройним силам України, що вони оберігають наш спокій і працює ППО. І у нас на Черкащині тихо і спокійно, зокрема і в Смілі. Місто продовжує жити. Ми сьогодні змінюємо графік руху автобусів, ми пізніше оприлюднимо його в телеграм-каналі, в фейсбуці, на сайті міської ради. Збільшуємо і 30-й маршрут, збільшуємо і 34-й маршрут, вечірні рейси. Тому ви всі можете ознайомитися з цим графіком. Комунальні підприємства і підприємства критичної інфраструктури працюють без змін. Вже паливна криза у нас поступово потрішки минає, зокрема для комунальних підприємств ми домовилися про постачання палива, звичайно, по новим цінам для комунальних підприємств, для підприємств транспортної інфраструктури. Сьогодні у нас без змін ми працюємо. В суботу ми вже продовжили усунення аварійної ямковості. Я сподіваюся, що і надалі ми будемо усувати аварійну ямковість на наших спочатку магістральних і центральних вулицях міста, а потім продовжимо і по іншим мікрорайонам нашого міста. В іншому все гаразд, все працює, тому я дякую всім смілянам за їхню волонтерську позицію. Ми щоденно працюємо в цьому напрямку. Сьогодні ми збираємо гуманітарну допомогу, скажімо так, з інших фондів, з інших джерел. Можливо, на цьому тижні будемо формувати гуманітарні пакети для внутрішньо переміщених осіб. Слідкуйте за графіком, ми обов'язково будемо повідомляти і роздавати ці гуманітарні пакети. Тому я щиро дякую всім за їхню позицію, всім смілянам, Збройним силам України за те, що бережуть нас спокій. Слава Україні! Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо!